Спільнота агробізнесменів на Дніпропетровщині створили асоціацію аграріїв Придніпров'я. Вступити до неї може будь-який фермер, який прагне розвиватися. За словами засновників, в асоціації надаватимуть спектр різних послуг – від юридичних до охоронних. Крім того, можна скористатися програмами кредитування, сформувати вигідні ціни на зерно та добрива, вирішити спірні питання і навіть попередити рейдерське захоплення підприємства або землі. Як приєднатися до агрокогорти – далі в сюжеті. Гарант захисту та вигідної співпраці. Так позиціонує себе новостворена асоціація аграріїв Придніпров'я. У ній акцентують відсутність належного заслону фермерів – юридичного та фізичного. Нагальна проблема. Существують рейдерські захвати, у фермерів можуть просто-напросто неізвісні люди їм забирати урожаї, забирати там землю, забирати там техніку і всього остального. Ще одна проблема – формування вигідної ціни на добрива, зерно та сільгосптехніку. Зазвичай найкращі пропозиції отримують потужні та великі господарства. Аграрій не може бачити ціну, він должен сам оприділитися. Це як от сьогодні, наприклад, ціна 8 тисяч на любу з продукції, наприклад. А завтра вона може бути 7,5, а післязавтра може бути 8-900. Ми повинні допомогти наперед предсказати йому, коли продати, коли придержати, коли цей, щоб аграрій змог більше заробити. Засновники асоціації наголошують, про проблеми, з якими стикаються щодня фермери, знають не з чуток. Адже самі мають багаторічний досвід роботи в сільгоспсфері. Ми самі були не раз в таких ситуаціях, коли оплатили добрива чи дизельне пальне, а по суті заплатили за повітря. Нам нічого не привезли, тільки документи, потім ті фірми нема. От почнемо з цього, це найперше, недобросовісні контрагенти. Аби не втрапити на шахраїв, для аграріїв комплекс послуг. Є й програми фінансування та кредитування, допомога при продажі сировини чи налагодженні експорту. І це далеко не всі вигідні пропозиції. Ми превращаємося в великий банк землі, і у нас великі потреби як в закупці, так і в продажі товару. Ми можемо вже вести торги на любую лінію продуктів. Тому я думаю, що тут как бы, для аграрія, вже знаходясь на місці, він буде отримувати вигідні умови і хороші ціни на всю продукцію. Двері асоціації відкриті для тих аграріїв, які не стоять на місці. Умови вступу прості – любити сільське господарство, легально вести бізнес та сплачувати податки. До асоціації можуть вступити сільхозвиробники, які зареєстровані, які працюють з НДСом, які показують, платять налоги. Усі, хто долучиться до агроасоціації, вчитимуть, як вести бізнес вдало. Досвідом ділитимуться успішні підприємці. У ролі експертів виступатимуть як вітчизняні, так і іноземні бізнес-консультанти. Учасники, які з'явять бажання вступити в асоціацію, будуть проходити определений алгоритм перевірки, так називаної акредитації. Так як асоціації, ми лично будемо нести відповідальність перед аграріями, перед партнерами, перед практично всіми учасниками асоціації касательно сделки. Поэтому мы будем проверять, отсекать те компании, которые имеют знаки эффективности. Розвиток та підтримка агробізнесу. В Асоціації аграріїв Придніпров'я відкриті для співпраці з усіма, хто розділяє ці цінності. Валентина Мінаєва, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий».